День Державності вперше відзначили у Кропивницькому. З цим святом керівництво області привітало місцевих волонтерів, що допомагають бійцям та наближають перемогу. Свою першу відзнаку отримала 7-річна Варвара Хливицька. До війни дівчина збирала гроші на смартфон, але усі збереження віддала волонтерам, аби ті купили бронежилет. Нагородили Варюшку за те, що вона внесла великий вклад в допомогу для наших воєнних. Вона купила 3 броніки самостійно, допомогла купити тепловізор. Вона дуже-дуже трудилася. Варвара продовжує збирати гроші. У планах намалювати картину для аукціону. Якщо картину викладете на аукціон, продасте, отримаєте гроші. Куди ці гроші підуть? До волонтерів. Знову на бронік чи щось інше? Що буде потрібно? Що потрібно буде? Також нагороду отримав 11-річний волонтер-гітарист Матвій Розінко. Він зібрав 10 тисяч гривень. Це було місяць назад. Я грав на Дворцовій на гітарі з другом. І ми збирали кошти на ЗСУ. І написали на листку, що ми збираємо на ЗСУ. І збирали на бронежилет, і купили плитоноску, а потім на плити назбирали і купили плити. Тоді почали шукати, кому передати бронік. В моєму оточенні нема, ніхто не воює, і я не знала, кому ми можемо це зробити. І він порадив хлопця, дав його контакти, і цей хлопець оказався з Кіровоградщини, звати його Денис. Він знаходився в той момент у лікарні, йому ампутували ногу, і він чекав на протез. І тому він сказав, в мене в палаті лежить дуже гарний хлопець, і він вже рветься на передову, от йому було б, він якраз доречний. І ми вирішили, от ось йому і Максиму ми передамо. Після нагородження волонтерів та громадських діячів керівництво області погасили нову поштову марку «Доброго вечора, ми з України». Четверта під час дії воєнного стану. Ця марка містить зображення трактора, який тягне за собою ворожий танк. Це символ незламності нашого народу, а також символ того, що прості селяни, аграрії, звичайні люди докладають максимум зусиль для того, щоб наша армія, взагалі Україна, здобула перемогу. Тираж марки – 5 мільйонів екземплярів. Її продаж стартував сьогодні. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.